Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Я вітаю вас у марафоні новини. Ми розповідаємо про 609-й день Великої війни. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Отже, під час нічної атаки дронів на Хмельниччині постраждали 30 людей. 18 з них звернулись по допомогу до лікарів. Нині в лікарні залишаються двоє травмованих, один у тяжкому стані в реанімації. У Славуті та 4 навколишніх селах сотні домівок залишились без вікон. За даними міської влади, пошкоджено 300 багатоповерхових і приватних будинків. Люди посеред ночі тікали з осель. Більшість навіть не зрозуміли, що це була атака дронів. Ми проснулися від сильного поштовху, велике зарево, а потім взрив, і ми почали втікати. Я думала, що це грім. От, я навіть не могла собі представити, що це там ракета чи що там летить. У громаді також пошкоджені 8 навчальних закладів. Зараз садочки і школи зачинені. Лише опівдні в громаді почали підраховувати збитки. Організували також роздачу плівки, брезенту, аби люди могли затулити вибиті вікна і двері. Вода є, світло максимально є. Зараз відновлюємо газопостачання. Розгорнуто штаб. Зараз ми формуємо потребу у будівельних матеріалах. Працюють комісії. Всі ці пошкодження будуть відновлені за рахунок місцевого бюджету, обласного бюджету, допомоги наших міжнародних партнерів. У Міністерстві енергетики повідомили, що ворог завдав удару по території неподалік Хмельницької АЕС. Внаслідок вибуху пошкоджені вікна в адміністративно-побутовому і лабораторно-побутовому корпусах. Через пошкодження ліній електропередач знеструмлено 1860 споживачів в області. Вояки 128-ї гірсько-штурмової бригади, які боронять запорізький напрямок від початку масштабної агресії росіян, влучно скорочують техніку ворога за допомогою українських протитанкових ракетних комплексів «Скіф». Лише одна рота має на своєму рахунку понад 10 одиниць ущент випаленої техніки. Кадри своєї роботи на полі бою воїни показали і нашим кореспондентам. На своєму новенькому бронеавтомобілі «Новатор» протитанкісти 128-ї бригади долають поки що сухе бездоріжжя вітряних запорізьких степів. Це вишкіл та працюють сумлінно. Посадаємо установку. ПТРК «Скіф», каже вояк на псевдородич, він із побратимами має розгорнути до бою за лічені хвилини. 2 години 30 секунд – це повне розгортання. Йому 27, з яких 7 років миколаївець родич воює. Нині, пройшовши курси операторів протитанкових ракетних комплексів, головний сержант роти ПТРК. Б'ють далеко і влучно. Дальність польоту ракети – 5 км. У нас розрахунок на початку літа – навіть на 5-400 умудрився відпрацювати осколочно-фугасною ракетою. Давай, рідненька. Є! Це кадри бойової роботи протитанкістів 128-ї гірсько-штурмової з різних, часом нестандартних позицій. Постріл! ПТРКівці полюють на ворожу техніку, що вештається тутешніми степами. Він вискочить. На! Це спонтанно все виходить, але бувають різні фрази. Ну, таке на камеру казати не можна, скажу так. Це так головний оператор ПТРК на псевдофіл пояснює їхні щирі емоції під час влучання по ворожій машинерії. Бо на запорізькому напрямку, каже, кожен кілометр дається тяжко. У нас бої зараз тривають за кожну посадку. Кожен кілометр флангу, ділянки нашої землі рідної треба вигризати буквально. Але ми продвигаємося кожен день, буквально кожен тиждень. Посадочка за посадочка. Досвіду воякам, що звільняли Херсон, не позичати. Родич каже, на рахунку його групи вже більше десятка одиниць російської броні і спецтехніки. Танки БМП, БТРи, КАМАЗи, Урали, Санцепьок. Утім, росіяни, кажуть ПТРКівці, нині вже значно обережніші. Поцілити їхню техніку стає дедалі складніше. Противник вже не так працює, як раніше. Він зараз
виїжджають з закритих позицій стріляти. Зараз дуже тяжко техніку якусь вичепити. Вони вже бояться. Це спочатку вони як на параді ходили собі, їздили колонами. Ну, коли ще в наступ ідуть, буває, під'їжджає, можна щось виловити. Гірські штурмовики зізнаються, поціливши керованою ракетою перший ворожий панцирник, вмикається справжній воєнний азарт, позбутися якого вже неможливо. Це такий азарт. Воно хочеться ще. Завжди мало. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Служба безпеки знешкодила агентурну групу ФСБ Росії, яка готувала вибухи на військових об'єктах Київщини. Серед пріоритетних цілей були підрозділи Генштабу ЗСУ та Міноборони України, а також їхні запасні командні пункти. Для диверсії затримані планували застосувати 10 дронів. Обладнали їх саморобною вибухівкою. Так звані лабораторії облаштували у себе вдома. Учасниця групи, яка безпосередньо керувала дронами, у березні закінчила курси з підготовки операторів БПЛА у Київ. Області. Хімічні речовини для виготовлення вибухівки купувала в інтернеті. Замовлення оформлювала на вигаданих осіб. Диверсанти змінювали місце проживання, в одній із квартир влаштували пожежу, щоб замести сліди. Цієї весни фігуранти почали відстежувати місця базування підрозділів Сил оборони. Втемно використовували для цього і своїх знайомих серед українських військових. За даними СБУ, групу створив кадровий співробітник ФСБ ще 2018 року. До її складу увійшли троє осіб – жителі Києва і Чернігова. Після вербування вони перебували в режимі очікування аж до початку повномасштабного вторгнення. Під час обшуків за місцями проживання затриманих виявлено вибухові речовини з детонаторами, вогнепальну зброю, а також боєприпаси до неї. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 15 років тюрми. У Херсоні на 95-му році життя померла художниця-наївістка Олена Рибальченко. Її роботи прикрашали 8 українських музеїв, а перед смертю багато творів вона віддала обласному художньому музею, який окупанти пограбували рік тому. Найвірогідніше, до Криму вивезли безцінну колекцію із понад 10 тисяч полотен. Серед вкраденого – твори Айвазовського, Пимоненка, скульптора Врубеля. Факти поспілкувалися із колективом закладу і встигли записати останнє інтерв'ю з Оленою Рибальченко. З обох сторін висіли. Можна побачити, що тут було. Заступник директора Херсонського художнього музею Ігор Русов показує нам усе, що лишилося від безцінної колекції. Ось тут були Шибанов, Шовконенко, Глущенко, а ще Айвазовський. Ось у нас Айвазовський був, картина «Море». Айвазовського нема, а Ленін є. Навіть два. Ідеологом революції росіяни погребували, також лишили у сховищі рами, які, мабуть, не влізли, та скульптури. Мабуть, тому що вони були важкі. Вони забрали тільки Врубеля. Врубель – це красиво, це коштовно, престиж. Ну, так вони вирішили. Уперше росіяни зайшли у приміщення торік, 2 березня, згадує директорка закладу Аліна Доценко. Робіт на стінах уже не було, їх зняли, готуючись до великої президентської реставрації музею. І заховали на цокольному поверсі. То от інструкції щодо вивезення напередодні вторгнення ніхто не дав. Коли мені запропонували вивозити 14 тисяч, я запитала, на чому, за що, де взяти охорону, де взяти тих, хто буде грузити. Мені нічого не відповіли. Куди не подзвоню, не відповідають. Ми розмовляємо з пані Аліною під Києвом. Нині директорка музею живе тут і планує організувати у столиці виставку рам, які полишили, тікаючи, окупанти. Самі їй довелося під виглядом старої хворої жінки виїхати з Херсона минулого травня, адже росіяни цілком серйозно планували організувати кампанію із її перевиховання. Я була з паличкою, я криком кричала, хлопець, який мене вивозив, казав, бабушка вмирає, ліки закінчились, лікар в Кіровограді. 9-10 травня я вже була в Києві, а десь 11-го щось таке після зразу свят я була вже в прокуратурі. Про те, що полотна лишились у Херсоні, окупантам розповіли колаборанти із колишніх співробітників. Нині музейники відстежують усі ворожі пабліки, шукають вкрадені роботи. Це понад 10 тисяч картин. На сьогодні ідентифікували менше 7 десятків, які вивезли у Крим. Та найцінніші роботи росіяни не світять. Ми бачимо не самі. Ведучі наші роботи не найкраще. А де 10 тисяч 300? Де? Виносили перше,
краще. Керували ті музейники, вони ж казали, що було краще, що було найцінніше в нашому музеї. У самому музеї лишилося трохи більше 2000 робіт, та вже почали з'являтися нові. Це картина невістки Олени Рибальченко. Всю війну вона в Херсоні малювала у себе на кухні. Коли стріляють, я наперекор іду і малюю. А коли росіяни тут стояли, ви теж малювали чи ні? Малювала. І що, все одно про Україну? А що? Яке мені діло до них? Її роботи прикрашають 8 музеїв країни, та вона скаржилася, що сил все менше, уже і вік 94 роки, хоча вірила, перемоги дочекається. Мені сказано, що я маю жити, аж поки кончиться війна. Ну де її шукати, той конець війни? Я би хотіла його знайти, я кожен день прошу Бога, дай мені кінець. Та це інтерв'ю стало чи не останнім. Олена Рибальченко померла, не дочекавшись закінчення війни. А виставляти її та інші роботи поки ніде. Велике будівництво держава тут розпочала, то росіяни не дали його завершити. От звідти бувають прильоти, роботи окупанти розікрали, тож поки що про жодні експозиції чи відновлення цього приміщення не йдеться. З Херсона Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Юрій Остапчук. Факти, ICTV, єдині новини. У Києві побували представники відомства з інтелектуальної власності Євросоюзу, а також керівники патентних інституцій з 5 країн українських партнерів. Наші гості говорили про відбудову України та посилення зв'язків між Україною та Євросоюзом у питаннях інтелектуальної власності. Окрім форуму, вони також відвідали Бучу та Ірпень, аби на власні очі побачити наслідки геноциду росіян, розповідає Даниїл Самсонов. Хоч з моменту деокупації Київщини минуло півтора року, сліди російського геноциду тут ніколи не загояться. Побачити ці наслідки на власні очі приїхали представники відомства з інтелектуальної власності ЄС, а також керівники патентних інституцій з Польщі, Естонії, Литви, Латвії та Молдови. Насамперед навідалися до церкви апостола Андрія Первозваного у Бучі. Після деокупації тут було знайдено масове поховання людей. Загалом 116 тіл убитих і закатованих. Звірства просто варварські, які чинили російські військові тут проти мирних людей, жінок, дітей. Все це дуже сумно і драматично. Такого не можна допустити і не можна забувати. Та я побачив надію. Тут відчувається надія на краще майбутнє України. А ще гості побачили зруйнований будинок культури в Ірпені та графіті Бенксі. Цю фреску зберегли під час реконструкції житлової споруди. А також побували на Романівському мості через річку Ірпінь, який торік підірвали російські окупанти. Візит іноземних захисників авторських прав відбувся у рамках співпраці ЄС та України, адже наша держава нині інтегрується до європейської системи захисту інтелектуальної власності. І це один із важливих кроків для вступу до ЄС. Без інтелектуальної власності не буде інновацій, а без інновацій не буде розвиватися економіка. Необхідно виробляти те, що захочуть купувати не лише українці, а й те, що зацікавить іноземців. Замало покладатися лише на фінансову допомогу, бо гроші рано чи пізно закінчаться. А якщо ви розвиватимете бізнес, це допоможе створювати інноваційні продукти і відновлювати економіку. Інтелектуальна власність – це насамперед про збереження унікальних ідей та технологій в Україні. Фахівці кажуть, реєстрація патентів часто спонукає підприємців на відкриття нового бізнесу, а це додаткові робочі місця, податки та інвестиції. Ми маємо можливість і створюємо можливість для того, щоб український розробник отримував тут кошти, а не виходив, не реєстрував за кордон, і Україна це потім ще й платила за власні технології. Президентка патентного відомства Польщі на практиці розповідає, як захист інтелектуальної власності підтримує економіку їхньої держави. До прикладу, Польща експортує чимало меблів за кордон, і щоразу, коли іноземці запозичують їхні дизайни, то сплачують роялті. Від цього країна отримує не лише прибуток, а й захищає своїх підприємців. Та й український бізнес може отримувати такі самі роялті навіть під час війни. Коли країна відбудовується, завжди з'являються інноваційні проєкти. Наприклад, зараз ви будуєте тимчасове житло. Це інновація. Необхідно її захистити. Якщо інші країни захочуть робити таке ж, заплатять вам за це, і ви отримаєте додаткове джерело прибутку. Даніла Самсонов, Анна Боль, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини. Марафон «Єдині новини» триває. Наш свіжий інформаційний випуск рівно за 15 хвилин. Побачимося.